Всім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про підробні транзистори, яким чином простіше перевірити, визначити саме підробку, і поговоримо про параметри транзисторів, порівняємо у оригінальних і підробних. Мова сьогодні буде йти про такий транзистор NCE-P15T14. Це MOSFET. Ось його параметри, подивимося ще. І мені треба було дані транзистори для інвертора 6,2 кВт. Я замовив у декількох продавців, хотів перевірити, чому саме відрізняється ціна, і чи точно там може бути підробка за низьку ціну, чи просто якість гірша. У мене залишилось декілька штук оригінальних з інвертора. Ось їхній кристал. Підробки також подивимось кристал. Оцей транзистор, він справний. Ми його параметри також перевіримо, порівняємо з іншими. Я замовив у 4 різних продавців транзистори. Від 2 продавців по 10 штук прийшли, можна сказати, однакові. І тому я їх всі в одну купу змішав, бо там і параметри всі схожі, вони просто скоріше з одної партії, і ціна в них була приблизно схожа. Ось тут ці транзистори, це підробка, 20 штук, подивимося їх детальніше. І ще замовив 20 штук іншого перевіреного продавця, але ще їх не отримав. У цього перевіреного продавця, ось його назва магазину, посилання я також лишу в описі, вони приходять завжди от в таких коробках, всі красиві, там немає питань і по параметрах, але і ціна відповідна. От в цього перевіреного продавця оці транзистори, 10 штук, коштують близько $20, я замовив за 13 по знижці, купони там використав, це була досить гарна ціна. Оці транзистори коштували у 2 продавців, здається, по $7, це вже значно дешевше, і ну, мені було цікаво, яка буде відмінність між ними. І ті транзистори коштували також близько 6 чи $7, але там підробка, а це оригінал, просто трошки по параметрам є питання деякі. Оці всі транзистори, вони прийшли насипом в пакеті. Вони такі, бачите, трошки поцарапані, якби не ідеально виглядають. От задня частина, така вона, якби, не знаю, чи вони в процесі поцарапались, чи просто це транзистори, які не пройшли шліфовку з завода. Бо і така, трошки пил був на корпусі. Але це оригінальні транзистори, це не підробка. Я от відкрив в одному транзисторі корпус, бачимо, який кристал. Масивний, все добре. З оригіналом, якщо порівняти, от вони однакові. Великий кристал, і по параметрам там все дуже схоже, тому я покажу ще. А от оці транзистори підробки, у них там двох видів транзистори, і там кристали, бачимо, які маленькі. Вони двох видів. Отакі такі, в них товщина лапок різна, корпуси різні. Вони насипали навіть просто з різних підробок. Ось ці підробні транзистори, вони також прийшли насипом, без пакувань, і от є двох видів. Бачимо, і маркування трошки відрізняється. По маркуванню взагалі складно зрозуміти, чи підробка, чи оригінал, бо і оригіналів зустрічав з дуже, якби, різним пакуванням. Бачимо, от як вони їх тут відрізали, трошки, якби, не ідеально, так наче підпалено, трошки темне. Значить, у цих підробок дуже тоненькі виводи транзисторів. І от вони мають, от бачимо, тут такий якби жолобок, форма лапок така, але і той підробка. А подивимось в оригінала, ну тут буде складно побачити, бо вони паяні. Але товщина виводів значно більша. Якщо так в основі дивитися, бачимо, так зверху це оригінал, це підробка, наскільки виводи відрізняються по товщині. А в цих транзисторів вони такі самі, як і в оригінала. Бачимо, ну, на порядок товщі, по цим немає питань. По вазі буде трошки складно зрозуміти, тому що от оригінал важить 2 грами. Один оригінал, інший. 2,1 навіть може бути. Підробні транзистори 1,9, там деякі 2 грами. Тому так, по вазі не дуже просто зрозуміти, але бачимо, є відхилення на 0,1 грам. Від цього оригінальні, ці що від... не дуже ідеально виглядають. Вони найбільше важать, тому що деякі 2, деякі 2,1 грам, бо вони з виводами порівняно з цими оригінальними. Тому у них вага може бути трошки більша ще на 0,1 грам. Всі транзистори і підробки, і оригінали ніякі не магнітяться, тому магнітом ніяк не можна визначити. Тепер давайте по параметрам. Значить, такий основний параметр, по якому підробки найпростіше визначити, хоча можна і по іншим. Напруга робоча транзистора від VDS 150 вольт. Для цього я візьму такий тестер. За допомогою цього тестера якраз можна і визначити цю напругу.
максимально, скільки транзистор тримає, вона має бути трошки більше, відсотків на 10, ніж заявлено в даташиті. Бачимо, 162 вольта, 158, 159. Більше я піднімаю напругу, а транзистор починає вже просто пропускати через себе. Це максимум, що він. 159 вольт. Тепер беру із цих, які оригінальні, але там трошки параметри не... Мені не дуже подобається, але це оригінальні транзистори. Бачимо, 157 вольт. І ще один транзистор. 158. По цим транзисторам, якби, стосовно робочої напруги, нема питань. Тепер беру два підробки. Це різні транзистори, якби маркування різне, товщина виводів різна, різні формати виводів. От зараз подивимось їхню робочу напругу. Ось цей один транзистор. Виставляю більше, ні, 98 лише. Більше не піднімається. Так, і другий підробний. 117 вольт. Трошки більше, трошки кращий, але все одно нема мови про 150 вольт. Тому ці підробні транзистори, їх банально не можна використовувати на заміну рідним транзисторам. Вони і по напрузі не відповідають, і по струму. Там кристал маленький, вони просто згорять раніше. Та й виводи, вони дуже тоненькі, не витримають ту саму потужність, як і оригінальні НЦЄ. Я за ці транзистори вже відкрив диспут і повернув всі кошти за 20 транзисторів. Тому в цьому плані нема питань, я їх зможу використати десь для якихось перевірок в схемах для тимчасового варіанту використання. Тепер давайте порівняємо параметри на тестері транзисторів. Оце я встановив оригінальний транзистор, які будуть тут значення. Бачимо ємність, це ємність затвору, здається, і напруга відкриття транзистора 3,7 вольт. 7 нанофарад, 3,7 вольт. Дивимось підробку, це перша підробка, двох видів підробка, тому протестуємо один і інший. 3 нанофаради, 3,1 вольт. Ємність дуже маленька, це точно, навіть по цьому можна відразу зрозуміти, що це не оригінал. Дуже велика відмінність, може бути там на пів нанофаради, наприклад, відмінність, але не така. Цей вже має більше, 5,16 нанофарад, але все одно це не 7 нанофарад. Тепер оці, які оригінальні, але ті, які мені не дуже по параметрам подобаються, я зараз покажу, чому саме. 7,07 нанофарад, 3,6 вольт. От, нема питань, дуже схоже до оригінала і напруга відкриття. Стосовно напруги, тут заявлено в даташиті, що може бути напруга від 2 вольт до 4. Типова 3 вольта. Ну, от. На цю напругу можна орієнтуватися. Так, ще один, оцей оригінальний один. 7 нанофарад, 3,6 вольт. Сім нанофарад 3,7 вольт. 7,24 нанофарад 3,6 вольт. А от деякі, бачимо, є 4 вольти, 7 нанофарад. Тому от у них, скажімо так, якщо у вас є досить багато транзисторів, можна підібрати, просто щоб встановити в одне плече з однаковою напругою відкривання транзистори. Тому от мені в цьому плані транзистори не дуже сподобались, але я думаю, це не дуже критично. Загалом це оригінал і можна підібрати, якщо у вас є, наприклад, 20 транзисторів, 2 плеча по 8 штук підібрати взагалі без проблем. І по кристалу вони, ото ще трошки не дуже красиві на вигляд, але це оригінал. Товсті виводи. Якщо у вас немає тестера транзисторів, можна спробувати використати і звичайний тестер, хоча б там деякі параметри перевірити. Можна перевірити напругу падіння на діоді. От в цьому транзисторі, якщо по схемі дивитись, у нього є діод. І от я підключаю до двох виводів, бачимо 478 мВ падіння, це оригінальний транзистор. Це оригінальний, але от, який мені там не дуже прям подобається, 495. Ну, хоча, я ж кажу, у мене до цих транзисторів найменше питань. Так, просто параметри трошки мають розбіжність, але підібрати можна. Тепер на підробці дивимось.
540 мВ, бачимо, є більше відхилення. Але, звісно, по падінні напруги, то на діоді, то складно зрозуміти. Але порівняти можна з оригіналом, якщо у вас лишився оригінал хоча б один робочий. І можна перевірити, якщо у вас тестер міряє ємність, можемо поміряти. Наприклад, перший, другий вивід 4,3 нанофаради. Оригінал. Беремо із цих, які також оригінальні. 4,4. Давайте ще один. 4,25 нанофаради. Добре. Тепер два підробних транзистора. Перший, другий вивід. 2 нанофаради. Лише на цьому 2,4. Бачимо, так. І ще можемо от оригінальний мірою. Перший і останній вивід 6,7 нанофарад. На підробних 2,4,6. Ну, якби не дотягує. І тепер оці два із цієї партії транзисторів, які оригінальні. 7,08 нанофарад. І 7,03. Тому, якби, я думаю, вже от в більшості випадків можна хоча б перевірити якимось звичайним тестером, але треба мати оригінал транзистора, щоб порівняти. Можна по датошиту дивитись. Бачимо, по датошиту вказано вхідна ємність 6 нанофарад, але вони вимірюють там на спеціальних умовах 1 МГц частота. Тут 690 пікофарад вхідна ємність. Ну, якби тестером буде простіше порівняти просто з оригіналом. Якщо у вас хоча б один лишився оригінал, порівнюєте один з іншим по параметрам. Тому якось так виходить, і китайські транзистори підробляють. Подивіться, як вони криво вирізані, цей формат цієї підложки транзисторів. Що то за... А ось оригінала. Рівненька, ну... Я думаю, тут питань немає. Ну і явно, що цей транзистор не витримає той струм, ну і напругу так само, ніж оригінал. Тому будьте обережні, перевіряйте транзистори на параметри, орієнтуйтесь також по вартості. Дуже дешево не можуть коштувати транзистори. Якщо перевірений продавець, і по акціям можна там трошки його придбати дешевше, ніж там звичайна ціна. Але там в 2,5-3 рази різниця в ціні, ну, скоріш не може бути. Звісно, можна придбати, напевно, і за $20 цих 10 транзисторів, і вони виявляться підробкою, якщо там поганий магазин, таке також може бути. Ось ці NCE-шки від, ну, це інші NCE-82 і 140, маркування там трохи відрізняється, але бачите, які вони от масивні виводи, красиві, немає ніяких царапин зайвих, це при тому, що їх вже разів з 10, напевно, діставав з цього футляру, але вони красиві, гарні, з одної партії, LP1, LPB1. Однакові параметри, вони там просто ідеальні всі. Стосовно оцих транзисторів, я думаю, їх можна використовувати без проблем. Підберу по 8 штук однакових в кожне плече і встановлю на інвертор 6,2 кВт. Зустрічав відгуки, що і в наших магазинах трапляються підробки. От на промі бачив, там по бросовим цінам транзистори також. Велика вірогідність, що може бути підробка, тому будьте уважні і перевіряйте, коли отримали транзистори. Говорити конкретно про якийсь магазин, в якому я придбав ці підробки, напевно, не варто, тому що таких магазинів і на Аліекспресі вистачає, та й в нас на промі. Просто треба вміти перевіряти, і якщо зрозумієте, що підробка, відкрити диспут, або якщо в Україні, то повернути продавцю транзистори назад. Напевно, все, що хотів сказати. Дякую за перегляд і всім гарного дня!